Водій «Газелі» в'їхав в електроопору та майже завалив її. На місці ДТП побувала наша знімальна група. Олександр працює водієм на хлібзаводі. Каже, зранку, як завжди, доставляв товар у магазини. Колись чоловік вже повертався на роботу, біля зупинки «Уральські казарми» його підрізала вантажівка. Водій встиг зреагувати і, щоб не збити пішоходів, в'їхав у стовп. Результат – опора майже лежить на землі, водій фури поїхав собі далі. Є свідетель, який зараз під'їде, який їхав за мною. Він догнав цю фуру, є фотографія. Водитель фури так ручками розвів і поїхав собі далі. Ребята говорять, поліцейські, що ми составимо протокол, а суд буде рішати, коли знайдуть цього водителя. Водій в аварії не постраждав, чого не скажеш про його «Газель». В автівці вщент розбитий бампер, пошкоджені капот і радіатор. Аби відтягнути машину, що тепер не на ходу, приїхав колега Олександра. Чоловік каже, водій фури порушив одразу декілька правил. Їхала фура з полтавськими номерами, яка не має права зараз в це час заїжджати в міст. Вот. И по словам свидетеля, то здесь стояла припаркованная какая-то зеленая Mazda. И без поворота, без ничего, без предупреждения фура пошла влево, водителю некуда было деться. Прибрати пошкоджений стовп, з якого навіть відпав світлофор, одразу приїхали комунальники. Ну, стовп не пригоден больше. Да, надо новый. Да, и фонари тоже. Справа за поліцію. Знайти винуватця ДТП і притягнути його до відповідальності.